Ну і напевно, вже у своїх соцмережах ви бачили ось таке відео, але в всякому разі, якщо ще ні, то покажемо відео, як рашистська ракета летить на столицю. І це відео зняли рибалки, її можна було помітити неозброєним оком, адже ракета пролетіла фактично над головами у цих чоловіків. Ще одна. Це не прилавка. Thank you.